У Мукачеві на центральній площі міста з 1 серпня і до 1 вересня збиратимуть підписи проти підвищення ціни на блакитне паливо. Організатором кампанії «Ні підвищенню ціни на газ» є політична партія «Наш край». Ці підписи будемо направляти з керівництву обласної організації, після чого буде направлятися центральний офіс нашої партійної організації, де буде направлятися Кабінет міністрів. Вимоги зовсім інші. Вимоги урегулювати і ціну на газ для того, щоб отримані транші були своєчасно повернуті і в ті сроки, на які було надано Міжнародним валютним фондом нам кошти. Впродовж 5 років українська влада підняла ціну у 7 разів. На сьогоднішній день її можна не тільки отримати на теперішньому рівні, але й навіть зменшити. Якщо сьогодні вона біля 7 гривень, то вона повинна, як мінімум, вартість ціни за газу повинна бути не більше 3 гривень. Тобто ми сьогодні нема ніяких економічних важелів щодо підняття газу. Люди, які ставили свої підписи, кажуть, чергове підвищення цін на газ – це знущання з українського народу, яке призводить до зубожіння населення. Якраз я думаю, що в тому і причина, що непропорційно взагалі зростають. А пенсії, як я знаю, не пенсії, не зарплати, вони взагалі не зростають. А ціни постійно підвищуються. І це, як мені здається, це просто, не знаю, як це сказати, винищування просто людей. Це ненормально. Те, що такується в нашій країні, на жаль. Для молоді, для майбутнього це просто дорога в нікуди. Такі ціни на газ, а з тої пенсії, то ми виживаємо дуже важко. То неприємно. І пенсія на місці стоїть. Взагалі важко жити українцям. Взагалі, я проти цього, щоб підвищили на газ, взагалі на комунальні услуги, на все. Ціни зростають, а зарплати на рівні. Нету небольшої різниці, щоб так залишалося сильно. За 1 годину збору підписів свою позицію висловили більше 500 людей. Керівник Мукачівської організації політичної партії «Наш край» закликає людей активно долучатися до кампанії.